7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Бойовики збільшили кількість обстрілів у зоні АТО. Минулої доби відкривали вогонь більше 20 разів. Минулося без загиблих і поранених, повідомили у штабі. Найскладніша ситуація в районі Авдіївської промзони. В районі Пісків, поблизу Донецького аеропорту, окупанти били з мінометів та бронетехніки. Меморіал загиблим відкрили на так званому Авдіївському плацдармі. Саме там другий рік точаться найзапекліші бої з ворогом. Пам'ятний знак створили бійці 72-ї окремої механізованої бригади. На мармурі імена полеглих захисників з усіх підрозділів, що стримували ворога під Авдіївкою. Репортаж Ірини Баглай. Півтора роки українські захисники тримають оборону на Авдіївській промзоні, закриваючи місто своїми спинами. 10 підрозділів, 73 загиблих, з них наймолодшому – 20 років. Ви представляєте, по 20 років хлопці. Але не знали, коли йдуть, не хочуть захищати батьківщину. Ідея створити меморіал-пам'ятник загиблим на рубежах Авдіївки належить командирові батальйону 72-ї механізованої бригади. Майже рік вони стримують ворога на рубежах перед містом. Не зрадимо не свої присязі, не вірі в майбутнє, тому що ці люди віддали життя за те, щоб інші жили, радувалися. Саме перше встановили ми хреста. Ми забетонірували це все, осколки позакидали і підняли хрест. І тоді пішло від цього все. У них не було проєкту, зводили меморіал за покликом душі. Найважче виявилось з баштою, підбитого на промці танка. Без техніки тут було не обійтися, тож довелося ризикувати. Адже пам'ятник при в'їзді на передову, за містом. Ми повинні це були зробити. Повинні зробити, тому що це наші побратими. Ми будемо їх пам'ятати, це 100%. Буду кожен рік сюди після війни приїжджати. Це вже моя теж частина тут залишилася. Юлія Толмачова – волонтер, друг військових, яка вже четвертий рік на передовій, ледве повернувшись із фронту, знову здолала тисячі кілометрів, щоб вшанувати хлопців. Каже, щороку вони стають ріднішими і втрачати їх дедалі болісніше. Когда ночные звонки, я пугаюсь, потому что я знаю, что это какое-то плохое известие может быть. Ребята боевые, они брали алмаз, в основном 2-я рота 1-го батальона. Тогда погибли ребята, были погибшие. И они боевые, они настоящие, они искренние, они честные, они порядочные. Ідею увіковічити пам'ять загиблих підтримали і інші підрозділи, що воювали тут із ворогом. Їхні прапори майоритимуть тепер на в'їзді до Авдіївської промзони. Вони залишаються в наших серцях, вони продовжують свою боротьбу в складі своєї, у своєму небесному строю. Через небезпеку ворожого обстрілу церемонію довелося продовжити вже в безпечнішому місці – у самій Авдіївці. Та попри це, на висоту разом з армійцями віддати шану захисникам прийшли і місцеві жителі. У мене теж син такого возраста. І мені больно на душі, на те, що вони погибли. Молодые. Им благодарна за это. Большое спасибо их матерям, что они воспитали таких детей. Защищали нас, защищают. Нам очень благодарны за это. Мы даже не знали, что их столько здесь погибло. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Із Донецької області новини, телеканал Інтер. Кілька тисяч лікарів, фельдшерів та медсестер зібралися напередодні під стінами парламенту на мітинг проти медичної реформи. Також вимагали погасити заборгованість із зарплат і призначити міністра охорони здоров'я. Медики кажуть, це попереджувальна акція. Якщо їхні вимоги не виконають, обіцяють далі протестувати. Ми в березні місяці направили до Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів України, ті самі вимоги, з якими ми виходимо сьогодні. І попередили, якщо ми не будемо почуті, ми вийдемо на вулицю. Чому ми вийшли і так довго чекали? Ми все ж таки сподівалися, що нас почують. Останньою краплею стало різке зростання заборгованості по заробітній платі. З медиками зустрівся міністр соціальної політики Павло Розенко. Заборгованість по зарплаті пообіцяв погасити.
На Хмельниччині розбився легкомоторний літак, який оприскував соняшник. Машина впала на поле у Волочиському районі. 58-річний пілот вижив. З потрощеної кабіни його витягли рятувальники. У чоловіка переломи ніг, травми руки, голови. За попередньою версією, причина аварії – технічна несправність, яка саме в поліції не уточнюють. Це вже друга катастрофа легкого літака за останні два тижні. Минулого понеділка схожий інцидент стався на Харківщині. Щонайменше 149 людей стали жертвами потужного землетрусу на півдні Мексики. У Мехіко зруйновано півсотні будинків. Серед них школа. 8 школярів загинули, 11 ще під завалами. На допомогу постраждалим кинули 3 тисячі військових. Президент Мексики запровадив у столиці надзвичайний стан. Як народжувався ураган Марія, показали у НАСА. На відео з космосу видно, як буревій посилюється до п'ятої найпотужнішої категорії. Ці кадри зняли, коли Марія наближалася до британських підвітряних островів. Паралельно вирував ураган Хосе, який також посилився через наближення Марії. Наразі стихія рухається до островів Карибського басейну, які тиждень тому зазнали удару нищівної Ірми. Штормове попередження оголосили в Пуерто-Рико на американських та британських Віргінських островах. Ну і на цю годину все. Чекаю на вас о 8:00. Будуть свіжі новини. До зустрічі.